Кого карантинні обмеження точно не оминуть, то це жителі в столиці. Адже Київ – один із лідерів за темпами захворюваності в Україні. Тож, давайте на цьому прикладі подивимось, як місцева влада готується до посилення запобіжних заходів. Просто зараз розпитаю про це мера Києва Віталія Кличко на прямому зв'язку з подробицями тижня. Пане мер, які ваші прогнози? Коли чекати локдауну у столиці? Наскільки жорстким він може бути? Чи будуть школи переходити на дистанційне навчання? Чи закриватимуться торговельні центри, ресторани і громадський транспорт? Як він працюватиме? Доброго вечора. Київ поки що знаходиться в зеленій зоні, але ми бачимо, як повсюду в Україні і повсюду в світі зараз іде наступна хвиля. Захворювання збільшується. До цього ми підготувалися. Вже в місті Києві підготовлено 4100 ліжок. Якщо потрібно буде, ми можемо додатково 5500 ліжок додатково надати. Ті ліжки, які підготовлені майже на 100%, а якщо точніше 98% обладнані киснем. В місті Києві найбільше, ми бачимо найбільше скупчення людей, концентрація людей в одному місті, мегаполіс, і з цим пов'язано кількість випадків захворювання. Але тим не менш, ми показуємо на кращі цифри по вакцинації. Загально вакциновано більше 1,5 мільйона людей. Двічі, двома вакцинами вакциновано більше половини, більше 750 тисяч людей вже отримали дві вакцинації. Що стосується можливості локдауну, зараз всі говорять і дуже не хочуть, щоб ми поверталися до таких жорстких умов. Все це залежить виключно від вакцинації. Користуючись можливістю, я хочу звернутися до всіх, хто нас бачить. Іншого виходу зараз експерти не пропонують. Виключно одне – вакцинація. І дотримуватись тих правил, про які всі знають. Що стосується можливого входу міста Києва до локдауну, ми сподіваємося, що ми не війдемо до жорстких обмежень, але тим не менш, вивчаємо, готуємось до будь-якого можливого розвитку події. І можу сказати, запевнити, що лікарні підготовлені, обладнані всім, все, що потрібно, медикаментами, засобами захисту. Тобто, що стосується можливих введення локдауну, ми сподіваємося, що не дійдемо. Хочу ще раз повторити це. Зрозуміло, ми сподіваємось на найкраще, але повинні готуватися до найгіршого. Зрозуміло. Пане мер, від політиків лунають ініціативи по обмеженням для людей, які не мають ковідних сертифікатів. Заборона, наприклад, відвідувати місця відпочинку або навіть працювати. Чи варто жителям столиці чекати чогось подібного? Ми не виключаємо, вивчаємо досвід інших країн, так називаємо гібридної заходів, які можуть з цим пов'язані. Це ми вивчаємо це питання, але не виключаємо, що місця скупчення людей, ресторани, концертні зали і так далі можуть відвідати люди, які мають паспорт вакцинації. В цьому випадку вони можуть бути присутніми. В іншому випадку, вибачте, будь ласка, буде обмежений вхід. Тобто ми вивчаємо цей напрямок. Ну, для боротьби із коронавірусом у вас, можливо, скоро зменшиться функціонал ваш. У парламенті хочуть обмежити ваші повноваження у разі ухвалення закону про столицю. Якими будуть ваші дії, якщо повноваження голови Київської міської адміністрації і мера Києва все ж таки розділять? Дуже коротко попрошу. Я ще раз хочу нагадати, це виключно йде боротьба, тому що Кличко, на жаль, не є представником монобільшості, і це політичне замовлення. Ті обшуки, наскінчаємо обшуки, звинувачення, намагання зіпсувати репутацію, все ще все за вухи притягнуто і немає жодного відношення до реальності. Це перше. По-друге, зараз знов намагаються просунути той закон, який отримав більше 900 поправок. Більш того, цей закон, який був зараз намагаються протягнути, висновки він Венеціанської комісії та Ради Європи були негативні по ньому, і багато речей потрібно буде усунути. І ключове, киян хочуть усунути можливості, обрати людину, яка буде відповідальна за місто. Знов хочуть назначити людину зверху, які можуть керувати містом, а не того, якого обрали кияни на виборах. Перебити, на жаль, вибачте, ваша думка зрозуміла, але безжальна реклама насувається на нас, і тут я безсилий.
Я дякую вам за цю розмову. Мер столиці Віталій Кличко відповідав на мої питання.